Щодо Харкова будемо детальніше говорити, тому що за попередньою інформацією працювали там шахеди і, власне, обстрілювали загарбники Харків, зокрема інфраструктуру міста. Про це повідомив на своїй сторінці голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. І за його інформацією є прильоти у Київському районі, двоє поранених у місті. Також харків'ян закликають залишатися в укриттях. Мер міста Ігор Терехов пише у Телеграм, що у Харкові пролунало вже кілька вибухів і, на жаль, можливі ще пуски ракет із території Росії. Будьте дуже-дуже обережні.